Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. От ми знову і зустрілися з вами на гостині у вечірньої казки. Добрий день, малята. Привіт, привіт, малята. Вітаю вас усіх, Віко, тебе, тебе, Юлю, і всіх-всіх вас, малята, із першим днем зими. Ми дякуємо тобі, кицику, і також приєднуємось до привітань наших дорогих, любих малят. І дійсно, сьогодні перший день зими, і це чудово, адже це і перший дзвіночок того, що незабаром Новий рік з канікулами, святами, пригодами, цікавими історіями та родинною теплотою. Це ж так весело, а? Так. Зима, це чудово, це свята різні, там, сніжок, подарунки, канікули, а? Так, чекаємо, не дочекаємося. О. Чуєте, чуєте, скринька, скринька, так. Вона теж хоче нас привітати. Так раніше. Ура. Так, а ну ж поглянемо. Цікаво, цікаво, тут лист якийсь. Ого, нічого собі. А ну ж. Давай почитаємо. Так, кицику. Дорогі мої Віка, Юлю та Кицику, пише вам ваш друг, домовичок Кузя. Ого, давно ми про нього не чули. Так. Вітаю вас з першим днем зими. Бажаю, щоб вона цього року була для вас по-особливому радісною та веселою. А ще дуже дякую, що так добре піклуєтеся і бережете мою чарівну скриньку. За це вам від мене маленький даруночок. Ура, ура, подарунки, я люблю. Це, мабуть, мені. Мені подаруночок. О, бачиш, кицику, це всім нам подаруночок. І такий чудовий. Нічого собі, це ж справжнісінька ялинка. Так. Яка красива, а? Так, давай дочитаємо. Щастя вам, мої друзі, а деревце це хай принесе вам удачі і радує всі зимові свята. До зустрічі, ваш Кузя. І справді, таке гарне деревце. Ага, тільки друзі, треба його прикрасити, правильно? Звісно ж, це так. Ми і зробимо до Нового року. Ура, ура! А що ви ще знаєте, крім того, що ялинку потрібно ставити на новорічні свята? Я знаю, що вона вічно зелена. Весь рік вона не змінює свого забарвлення. А я знаю, що ялинку часто плутають із сосною, тому що вони схожі. Правильно? Ну так, є в них схожість, але є й відмінність. Ти знаєш, яка, кицику? Ну, у ялинки коротенькі голочки, а у сосни длинненькі. Правильно? Так, ти абсолютно правий. А от ти взагалі задумався над тим, звідки в ялинки її колючки? Як це звідки? Як це звідки? Вони ж постійно в неї були. Хіба не так? А ти думаєш, що вони в неї від природи, так сказати? Ну, звичайно, вона виростає, в неї вже голочки є. Вона ж ніколи лисою не була, правильно? А от я знаю і зовсім іншу історію. Ого. І пропоную вам та нашим маленьким телеглядачам дізнатися її саме з мультику. Тож дивимось, друзі. Так, давайте вже скоріш мультик дивитись. Цікаво-цікаво подивитися, звідки там взялися гілочки. Мур-мяу! Thank you.
Мороз подарував їй колючки. Ну, да, я такого навіть і не чув. Як це може бути, а? Ну, бач, Кицику, ти знаєш одну версію, я іншу. А хто його знає, як воно було насправді? Це ж лише переказ. А от ви знали, мої любі, що ялинок, як таких, існує понад 50 видів? А я знаю лише два види. Блакитна та зелена. Що, яка? Блакитна? Хіба бувають блакитні ялинки? Такого ніколи не бачив. Між іншим, Кицику, Юля права. Що? Що, справді бувають? Бувають, але ж вона не яскраво блакитна, як, наприклад, небо чи волошки, а лише таке, ніби вкрите ніжно-синім серпанком. Така блакитнулата трішечки, да? Так. Такий ефект створює спеціальний наліт на кожній її колючці. Якщо цей наліт ненароком стерти, то всередині вона звичайнісінька зелена. А, бачите, то все-таки зелена, а не блакитна, а? Ну, але вигляд створюється таке, ніби вона дійсно блакитніша за звичайну зелену ялинку.
А ще вона дуже гарно пахне. Навіть цей запах є лікувальним. А я теж таке знаю, тому що це пахне не ялинка, а смола, яку вона виділяє, правильно? Так, кицику. І що, ця смола, вона лікувальна справді? Є таке. Її можна їсти? Ні, її не варто їсти, але от на сосні чи ялинці є ще і шишечки ростуть. О, а шишечки точно можна вже їсти, правильно? Ну, верніше, не шишечки, а зернятка, які в них, правильно? Ну, насінничко із шишок споживають лісові звірятка, а от із зелених шишок люди варять варення. Тобто ялинка із її плодами корисна не лише тваринкам, а й людині. І крім того, багато лікарів саме радять прогулюватися хвойними лісами чи парками, де ростуть хвойні дерева, тому що це дуже гарно лікує простудні захворювання або коли в нас є проблеми із диханням. А це дуже корисно дихати таким повітрям. В лісі так гарно пахне, а? Мені подобається бродити по лісу і дихати свіжим повітрям. Отож, і саме цей лікувальний ефект створює оця смола кицику. Ну що ж, мої любі, ми і мультик подивилися, і поговорили, і такий чудовий подарунок отримали від Кузі. Дякуємо нашому домовичку. Але, на жаль, нам час уже і відпочивати. І вам, малята, також. Тож на добраніч вам найказковіших та найсолодших снів. На добраніч, малята, хороших вам снів. Бувайте, бувайте, малята, і хай вам насниться солодке-присолодке варення із шишок. Мяу!